грешных и помилуй нас. Володару небесный, утешителю, духу истины, ты всюду присутный и все наполняешь. Скарбница добра життя подателю, приди и уселися у нас и очисти нас от всякой нечистоты. Избав добрые души наши. Слава на вышинях Богу и на земле миру, людях добрая воля. Слава у вышинях Богу и на земле миру, людях добрая воля. Господи, в устны мои открый, и в устны мои будут обвещать хвалу Твою. Час дейничать Господу. Добрословено володарство Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды и на веки веков. Аминь. У миры Господу помолимся. За мир, звышение, избавление душ наших, Господу помолимся. За мир во всем свете, тривалость святых Божьих церква, уз'єднання усіх, Господу помолимся. За святый храм гети и за тых, что с верою, пошаною, страхом Божьим увоходить у Его, Господу помолимся. За великого Господара нашего, всесветного патриарха Варфоломея, за супольность нашу, братов и сестер ее, за шановных просвитеров у Христе диаконов, за весь клир и народ, Господу помолимся. За город гэты, за Литву и нашу Беларусь, за все городы и краины, и за тых, кто с верою живут у их, Господу помолимся. За сприяльное надворье, за богатый урожай земных плодов, за часы мирные, Господу помолимся. За тых, хто подорожничає по морі, на землі, у повітрі, хто хвореє, покутує, хто зараз знаходиться у несправедливім зневоленні за збавлення їх, Господу помолимся. Как позбавиться нам от всякого гора, гневу, покут, недолі и нестачи, Господу помолимся. Оборони, избав, помилуй, охини нас, Боже, ласкою Твоею. Усей святую, беззаганную, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, за всеми святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, Твоя улада недосяжная, слава Твоя неспостижная, милость Твоя невымерная, человеколюбство невымовное. Ты, уладару по милосердности Твоей, споглянь на нас и на святый храм гэты, и створи з нами и тими, кто молится разом с нами, богатую свою милость и спогаду, бо належит Тебе всякая слава, пошана и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Чьего молитвами Богородицы избавца, уратуй нас. Прочитай, я заложу.
Еще и еще у мире Господу помолимся. Заступи, избав, помилуй, оховай нас, Боже, ласкою Твоею. Просвятую, прочистую, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, с усеми святыми помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, сбав народ свой, доброслови удел свой, полноту церкви своей заховай, освяти Ты, кто любит красу дому Твоего, прослави за это Божию своей силою, и не покинь нас, якие сподеемся на Тебе. Бо Твоя улада, и Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Славим Тебе, Аллилуйя. Еще у мире Господу помолимся. Заступи, избав, помилуй и заховай нас, Боже, ласкою Твоею. Просвятую, прочистую, наидобрословеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, с усеми святыми помянувши сами себе един одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Бо Ты добрый и человеколюбный Бог, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Святый на горе Христе Боже, слава Тебе. Господи, кто пробыл
Да благословений уход святих Твоїх завжди і тепер, і завсюди, на віки віков. Амінь. Мудрость, таньма прама, пошли святло свое и правду свою, яны поведуть мяне, приведуть мяне до святое горы Твое. Яни святы на горы Христе Божа, показал чужим Твоим славою, и славу Твою, и на нас, назови святая, вечная, молитвами Богородицы же подавча слава Тебе. Господу помолимся. Боже святий, Ти між святих спочиваєш, Тебе три святим голосом Серафимы опевают и херувимы усхваляют. Тебе усе небесные силы поклоняются, Ты привел все з небыту у бытье. Ты створил человека на образ свой и подобенство свое, и всеми своими дарами его оздобил. Тим, хто просить, ти даєш мудрості, розум, і не зважаєш на грахи, але покаяння призначив для збавлення. Ти нас, упокорених і негодних дітей Твоїх, зробив годними і у гэтую годину стать перед славою святого Твоего охвярника, и належное поклонение и усхваление Тебе приносить. Саму ладару, прийми од нас грешных в устно утри святый спев, наведай нас у добрости Твоей, выбач нам усякую провину, свядомую и несвядомую, освети наши души и телы, и дай нам у побожности служить Тебе во все дни життя нашего, молитвами Святой Богородицы и усіх святых, якие спрадвеку Тебе догодили, бо святый Ты, Боже наш, и Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Ты несмиротный, помилуй, помилуй нас. Добрословенный, кто приходит в имя Господне, добрословенный на престоле володарства Твоего заужды, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Милуй нас, святый моцный, святый несмиротный, помилуй, помилуй нас, Отцу и Сыну и Святому Духу, завсёды и на веки веков. Аминь. Ты несмиротный, помилуй, помилуй нас, святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, помилуй, помилуй нас. Будем уважливыми миру сим. Прокимен тон шостым. Якие великие творы Твои, Господи, усё Ты учинил премудростью. Да благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, Ты вельми узвеличился. Якое богатие творов Твоих, Господи!
Мудрость. Друг Богопослания святого апостола Петра читание. Будем уважливыми. Так ось, брати і сестри, якщо більш старайтеся, щоб ваше покликання і обрання стало тривалим. І робячи так, ви ніколи не остолепнетеся. Бо так відкриється вам свобода уваход у вічне владарство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоч ви то і ведаєте і умацовано у гэтай істині. Але належным лечу, покуль застаюся у гэтай телесной хотине обуджать вас напоминам, ведаючи, что неузабаве забрана будет у меня хотина, как и Господь наш Иисус Христос открыл мне. Буду ж намагаться, как и после моего доходу вы заўсёды имели у себе память про это. Бо мы вестили вам силу и пришествие Господа нашего Иисуса Христа, не ховаючи за хитро сплетенными байками, а бывши свідками Його величи. Бо Ён прийняв от Бога Отця пошану і славу, коли от величної слави прийшов до Його ось такий голос. Это Син мой узлюблений, якого я уподобав. І цей голос, який прийшов з небесов, чули ми, коли були з ним на Святої Гори. Якщо ми маємо пророче слово, і ви добре робите, звертаючись до Його, як до світильника, що зяє у темном місці, покуль не почне днеть, і не узрите ранішня зорка у серцях ваших. Амінь. Мир тебе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Небесы Твоє, земля так само Твоя. Щасливий народ, який ведає трубний клич. Запали у сердцах наших человеколюбный владару, незгасальное светло Твоего богопознания, и в очи розума нашего открый до разумения Твоего евангельского добровестия. Уклади у нас так само и страх до добросчастных Твоих заповедей, каб мы все пожады плоти растоптавши духовное життя проводили, а так само имкнулися до всего и робили все, что Тебе досподобы. Бо Ты светление душ и тела у наших Христе Божий, и Тебе славу узносим, с беспочатным Твоим Ойцом и пресвятым и добрым и животворчим Твоим Духом, теперь и заусёды и на веки веков. Мудрость, станьте прямо, выслухаем святое Евангелие, мир усим. Поводле Матвея, святого Евангелия, читание. Будем уважливими, сказав Господь своїм вучням. У той час узяв Ісус Петра, Якова і Яна, брата Його, і узвів їх на гору високою одних, і перемянився перед їми, і зазяло обличчя Його, як сонце, а убрання Його стало білим, як світло. І ось явилися їм Моїсей і Ілля, і з їм розмовляли. А звавшися, Петр сказав Ісусу: Господи, добре нам тут бить, коли хочеш, зробим тут 3 шатри, Тобі один і Моїсею один, і один Іллі. Покуль ён яшчэ говорив, вось в облако светлое окинуло їх, і вось голос в облака промовив: «Гета ёсць Сын мой узлюблений, якого я уподобав, Його слухайте». І почувши, учні припали тварами своїми до землі, і вельми сполохалися. І приступивши, Ісус докранувся до їх і сказав: «Устаньте, не бойтеся». Узвёўшы ж вочы свае, яны нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Ісуса. І калі сыходзілі яны з гары, Ісус загадаў ім, кажучы:
никому не рассказывайте пробаченное, покуль Сын Человечий не увоскресне из мертвых. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сядайте, коли ласочка. Ну що ж, усіх сердечно вітаю з гэтым святым днем і вечором. Мы собралися на вечернюю литургию, бо день ва ўсіх нас загружены. І вось спачатку мы слухали успаміны апостола Петра. Ён, пішучы сваё пасланне, узгадвае пра гэтую падзею перамянення Господа. Ён узгадвае пра гэта як пра адну з самых такіх цэнтральных падзей яго жыцця, якая магутна паўплывала на яго. І у самім Євангелі мы таксама бачым вось гэтую карціну, калі Господь, калі яго чалавечая прырода пачынае ззяць святлом боскасці, Божым святлом, Божай энергіяй. І вось гэта падзея, яна паўплывала не толькі на апостола Петра, Якова, Яна, якія былі пры гэтым, але яна паўплывала і шмат на якіх айцоў царквы. І паўплывала ў тым ліку на таго святога, імя якога носіць вось гэтая наша капліца, на прападобнага Левонція Карповіча, архімандрыта Віленскага. Адна адзіная пропаведь, якая захавалася з яго спадчыны, якраз таки прысвечана святу Христовага перамянення. І вось што ж прыцягвала людзей царквы да гэтай падзеі? А прыцягвала тое, што, аказваецца, наше чалавечае цело можа несці Божае святло, можа прасвятляцца, напаўняцца і перапаўняцца і ззяць Божай энергіяй. І гэта ўсё пацверджваецца мноствам прыкладаў святых, якія вось людзі, якіх сустракалі і казалі, што гэты чалавек свеціцца нейкім незямным святлом. Бывае нават, што і не святыя, а кагосьці вось з нас сустрэнеш, з братоў і сясцёр. І чалавек ці то добра з Богам памаліўся, ці нейкую добрую справу зрабіў. І гэты чалавек, ты бачыш яго вочы, і ты адчуеш вакол яго нейкае святло. І вось гэта тое, пра што казалі святыя айцы, тое, што называецца абожанне чалавечай прыроды, калі Бог пачынае свяціцца у чалавеку. І гэтае свята Христос паказвае нам, што гэта даступна нам усім, што Божае святло можа ззяць праз нас, і яно павінна ззяць праз нас. Ніхто не прыйдзе да Христа з тых людзей, якія яго не ведаюць, пакуль яны у кімсьці з нас, у нашых вачах, у нашым вобліку не пабачыць вось гэтае святло Христовае. Дык вось, дарагія мае, я зычу усім нам, каб гэтае святло Божае, святло Христовае, гэтая энергія боскасці напаўняла, перапаўняла усіх нас, каб мы ззялі гэтым Божым нябесным святлом. Амінь. Скажем усе, дусяе души, дусяго разумення нашего, скажем. Господи, всевладный Боже, Отцов наших, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай нас и помилуй. Так само молимся Тебе, Господу Богу нашему, почуй голос моления нашего и молитву, и помилуй нас, детей Твоих, ласкою и щедростями Твоими, задоволю все просьбы наши и пробач нам все провины вольные, межвольные, нехай добро будут сприняты молитвы и милостини наши перед престолом володарства Твоего,
и оборони нас от ворогов бачных и небачных, и от усялякой напасти, бяды и горы и хвороб збав, и подай нам здоровье с долголетием, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Так само молимся за усіх несправедливо зневоленных братов и сестер наших, и за их наихудшейшее вызволение. Скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Jeszcze молимся за всіх, хто вимушено покинув своє доми і радіму, і обдарованні усього потребного для життя на чужині, і об худшейшим вертанні на батьківщину. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Так само молимся за Україну, є народ, за усіх, хто проз війну стратив родних, здоров'я, доми і свой штоденний хліб, і каб Господь сам оборонив їх і сутешив, отцалив і забезпечив усім необходним для життя. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. За дарование перемоги народу України, за воїнів, які оборонять свою землю, за скончання війни, за даровання свободи білоруському народу і за покаяння усіх, хто чинить неправду, гвалт, пригнет і беззаконні. Скажем усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Так само молимся за хверодавців і доброчинців у святим почесним храмі гетим, за тих, хто тут співає, працівників, за усіх присутних тут людей, що чекають від Тебе великої і багатої милості. Каб ми под уладою Твоєю завжди охованные, Тебе славу узносили, Отцу і Сину і Святому Духу, тепер і завсёды, і на веки веков. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Ми, херувімов таємниче, являючи животворче Троїце, Тресвятую пісню співаючи, усякий тепер откладзем життєвий клопот, каб владара усіх ми прийняли, якого небачно супроводжається аньольська варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, херувімов таємниче, являючи животворче Троїце, Тресвятую пісню співаючи, усякий тепер откладзем життєвий клопот, каб владара усіх ми прийняли, якого небачно супроводжають аньольські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми, херувімов тайно являючи животворчої Троїці, Тресвятую пісню співаючи,
Усякий цепер откладем життєвий клопот, каб володара усіх ми прийняли, якого не бачно супроводжають. Анёльські чини, алілуя, алілуя, алілуя. Даруйте мне, браты и сестры. Великого Господара и Отца нашего, наисвятейшего сусветного патриарха Варфоломея, нехай помяне Господь Бог во уладарстве Своим, заужды и тепер и заусёды и на веки веков. Аминь. Велебных митрополитов, архиепископов и епископов, весь святарский, монашский чин, братов и сестер супольности нашей, и усіх вас, православных христиан, нехай помяне Господь Бог во уладарстве Своим, заужды, тепер и заусёды, и на веки веков. Там детка на улице, запроси его. Добросчастный Иосиф, с древа снял прочистое тело Твое, плащаницу и чистую обвил, сповивший его чистым полотном и духмяностями у новой могиле поклал. У могиле телом упеклись душою, як Бог уроїш разбойниками на посаде разом с зайцом, и духом Ты, Христе, усё наполняешь неописальное. Добропристойный Иосиф с древа знял прочистое тело Твое, плащаницу и чисто обвивши, у гробе новым закрывши поклал. Просто запроси. Життєдайне. Зроби, Господи, добрую ласку Сіону поводле волі Твоєму, Иерусалима, нехай збудуються, тоді милий Тебе буде аквера правди. Приношення усе спалення тоді покладуть на аквярник Твой тельцов. Доповнимо молитву нашу, Господи, Господу. За принесені чесні дари Господу помолимось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного, безгрішного, у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи, Боже наш Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хвали від тих, що всім серцем призивають Тебе.
прийми ж благання від нас грішних, та приведи до святого Твого жертовника і сподоби нас достойно приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи і людську несвідомість, і сподоби нас знайти благодать перед Тобою, щоб була приємною Тобі жертва наша, і щоб благий дух благодаті Твоєї вселився в нас, і в принесених дарах цих, і в усіх людях Твоїх, милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Полюбимо один одного, щоб однодумно сповідувати. Здобрю Тебе, Господи, кріпості. Христос посеред нас. Если будем. Христос посеред нас. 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 Двери, двери, до мудрости будем уважливыми. У одиного Бога и со всемогутного, Творцу неба и земли всего бачного и небачного, и в одиного Господа Иисуса Христа, Сына Божого, одинородного Дайца народженого перед усими веками, светло от светла Бога истинного, от Бога истинного, народженого, нестворенного, одиносутного Зайцом, з якого все сталося, як і деля нас людей, і деля нашого збавлення сійшов з небес, и утелеснился от Духа Святого и Девы Марии, и стал человеком, был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похованный, и воскрес у третий день на списанием, и взошел на небеса, и сядет праворучайца, и знов прийде у славе судить живым и мертвым, и его владарству не буде конца, и у Духа Святого, животворчого, який од Отця приходить, якому разом з Отцом і Сином поклоняємося, і якого славим, і говорив праз пророков, у одиную святую повсюдную и апостольскую церкву, визнаю одно хрещення для отпущення, чекаю воскресення мертвих і життя будучого веку. Амінь. Станьмо добро, станьмо со страхом, будем уважливыми, как святое приношение у миры принести. Ласка Господа нашего Иисуса Христа, любов Бога и Отца и причастие Святого Духа нехай буде з усіми вами. Узвисім серці. Подякуєм Господу.
належно и правильно Тебе опевать, Тебе добрословлять, Тебе хвалить, Тебе дяковать, Тебе поклоняться на всяким месте володарства Твоего, бо Ты Бог невымовный, неспознавальный, небачный, неспостижный, вечно истный и заужды той самый. Ты и единородный Твой Сын, и Дух Твой Святый. Ты привел нас з нябыту ў быццё, і упаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Твоё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе і адзінароднаму Твоему Сыну, і Духу Твоему Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя, неяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць полічыў годным, хотя оточают Тебе мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шестикрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню спяваючы, усклікаючы, выгукваючы, ды прамаўляючы. Святый, святый, святый Господь Саваоф, наполнены небо и земля славы Твоей, осанна у вышинях, добрословенный, кто приходит у имя Господнее, осанна у вышинях. З цими блаженними силами, владико людинолюбний, і ми виголошуємо і промовляємо: святий єси і пресвятий Ти, єдинородний Твій Син, і Дух Твій Святий. Святий єси і пресвятий, і велична слава Твоя, Ти світ Твій так полюбив, що і Сина Свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Він, прийшовши і діло нашого спасіння виконавши, в ніч, як видано Його, а правдивіше, коли Він сам себе віддав за життя світу, взявши хліб у святі свої пречисті і непорочні руки, подякувавши, благословивши, освятивши, розломивши, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Так само і чашу після вечері промовляючи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Тому, пам'ятаючи гэтую збавчую заповедь і все для нас здійснене, крыж, могилу, воскресенье на третий день, ушествие на небесы, праворуч сяденье, другое и славное знов пришествие. Твое ад Твоих Тебе приносим за все и деля усих. Тебе опеваем, Тебе добрословляем, Тебе дякуем, Господи, и молимся Тебе, Боже наш. Еще приносим Тебе гэтые духовные, бескровные служения, и просим Тебе, и молим, и умольваем: пошли Духа Твоего Святого на нас и на принесенные дары гэтые, и зраби гэты хлеб каштовным телом Христа Твоего. Аминь. А тое, что у келиху гэтым, каштовною кривёю Христа Твоего. Аминь. Перамянивши Духом Твоим Святым. Аминь, аминь, аминь. Поклоняемся святым и почестным телу и крови Господа Бога и Избавцы нашего Иисуса Христа.
Каб яны были для тых, хто причащається на цвярозасть души, дзеля выбачення грахов, дзеля супольности со святым Твоим Духом, дзеля полноты владарства небесного, дзеля отваги перед Тобою, але не на суд, ці на осуджение. Jeszcze приносим Тебе духовное гэтае служение за спочилых у веры, прайцаў, вайцоў, патрыярхаў, пророкаў, апостолаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мученікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за прасвятую, беззаганную, найдобраславеннейшую, славную владарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию. За святого Яна, пророка, предвестника и хрестителя, за святых славных и всевелебных апостолов, за святого преподобного Левонтия Карповича, архимандрита Віленського, якого есть гэтая церква, і за усіх святых, яких пам'ять сьогодні відзначаємо, і всіх Твоїх святих, просходанництв яких наведай нас, Боже, і успомни усіх, хто спочив у надії на воскресення і життя вічне. І дай їм спочин, Боже наш, там, де ахіне їх світло обличчя Твоєго. Я ще щиро молим Тебе, успомни, Господи, усіх православних єпископів, які правильно навчають Слово Твоє істини, усіх просвітерів і дияконів у Христі, і увесь святарський і монашський чин. Я ще приносим Тебе духовне гэтае служение за увесь свет, за святую, повсюдную апостольскую церкву, за тых, хто проводит життя у цноті і стіплості, за державу литовскую, за Украину, за державу нашу Беларусь. Дай нам, Господи, мирно господарить на своей землі, каб мы жили у спокої, лагодно и тихо, з усей набожностью и годностью. Сярод перших помяни, Господи, великого Господаря нашего, найсвятейшего сусветного патриарха Варфоломея, и заховай его для святых Твоих церкваў у мире, целости, пашане, доброй славе, здоровье и долголетии, каб он правильно навучал Слову Твоей истины. Успомни, Господи, город гэты, у якім мы живем, Литву и нашу Беларусь, и Украину, и все городы и краины их тых, кто з верою живе у их. Успомни, Господи, тых, хто подорожнічае па моры, на землі, у паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца ў несправедливым зняволенні, и их збаўленне. Успомни, Господи, ахверадаўцаў и добрачынцаў святого храма гэтага и тых, что памятая про убогих, и на усіх нас милости Твое пошли. И дай нам одиными вуснами и одиным сердцем славить и опевать усепочесное цудовное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды и на веки веков. И няхай будуть милости великого Бога и Избавцы нашего Иисуса Христа з усіми вами. Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолимось. За принесені й освячені чесні дари Господу помолимось. Щоби людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний мислений свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось. Єдність віри і причастя Святого Духа, виблагавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
На Тебе покладаємо все життя і всю надію нашу, владико людинолюбний, і просимо, і молимо, і благаємо, сподоби нас причаститися небесних Твоїх і страшних таїн, цієї священної духовної трапези з чистою совістю, на відпущення гріхів, на прощення провин, на спільність із Духом Святим, для успадкування Царства Небесного, на дерзновення перед Тобою, не на суд і не в осуд. Проспівайте, Отче наш? Проспівайте. Проспівайте? На Україні? Так. Неправильно. «И сподоби нас, уладару, не осуджена задвагою, осмелится закликать себе небесного Бога Отца и промовлять. Отче наш, який на небесах, нехай святится имя Твое, нехай прийде владарство Твое, нехай буде воля Твоя, як на небе, так и на землі. Хлеб наш наденный дай нам сёння, и даруй нам провины наши, як и мы даруем виноватым нам. И не веди нас у спокусу, але збав нас от злого. Бо Твое есть владарство, и сила, и слава, Отца, и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Миру сим. Головы наши перед Господом схилим. Дякуем Тебе, небачный Цару, что Своей невымерной силою все створив богатці милости Своей привел все з нябыту быть все зерни, Господи, з небесов на тых, что схилили головы свои перед Тобою. Бо яны схилили их не перед плотью и кровью, или перед Тобою величным Богом. Дык вось уладару принесенные тут дары усім поровну раздай, кожному поводле потреби. Будь з тими, хто подорожничає по морі, на землі і у повітрі. Визвали несправедливо зневоленных братов и сестер наших, оздорови хворых, лекару душ и телов, ласкою и щедростями и человеколюбством одинородного Сына Твоего, с яким Ты добрословен из усе святыми добрыми животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Увага! Святое святым! Раздробляется и разделяется Агнец Божий. Он раздробляется или не разделяется, завжди естся, але ж ніколи не з'їдається. Иисус Христос, перемагаем. Наполнение Духа Святого. Веру, Господи, и вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Живого, что Ты пришел у свет грешных збавить, з яких перший я. Еще верую, что это есть само почестное тело Твое, это есть сама почестная кровь Твоя. Молюсь Тебе, помилуй мне и пробачь мне мои провины вольные и межвольные, у словах и у справах, сведомые и несведомые, и сподоби меня не осудженно причаститься. Про чистых Твоих таемства, уделя отпущения грехов моих, деля життя вечного. Аминь. Вечери Твої тайни сьогодні, Сині Божий, як причасника мене прийми, бо ворогам Твоим не выдам я тайны, як Иуда, але як разбойник вызнаю Тебе. Помяни меня, Господи, во владарстве Твоим, и нехай ни в суд, и ни на осуждение будем мне причастие святых Твоих таемств, Господи, а деля отпущения грехов моих, деля життя вечного. Аминь. Вось я приходжу до несмиротного владара и Бога нашего, святое и почестное тело Господа Бога Избавцы нашего Иисуса Христа подается мне, Георгию, святору, избавление грехов моих, у життя вечное. Аминь.
Йості буде. Ось я і знову подиходжу до несмиротного володаря і Бога нашого, святої і почесної крові Господа Бога і збавця нашого Ісуса Христа, причащаюсь я, святар Георгий, в збавленні грехом моїх у життя вічне. Амінь. У воскресення Христова убачивши, поклонимся святому Господу Иисусу, одиному безгрешному крижу Твоему поклоняемся, Христе, и святое воскресение Твое опеваем и прославляем, бо Ты, Бог наш, окромя Тебе и не знаем, имя Твое кличем. Придите, усеверные, поклонимся святому Христову воскресению, бо проскрыш пришла радость усему свету, заужды доброславляючи Господа, опеваему воскресение Его. Бо для нас крыш перетерпел смертью, знищивши смерть. Святися, святися, Новый Иерусалиме, слава Богу Господня Тебе озарила. Ликуй теперь и веселися, Сионе, а Ты, чистая, красуй, Богородица, деля у воскресения, народженного Тобою. Со страхом Божиим, верою и любовью приступите. Каролина причащается святых и почестных тела и крови Господа, Бога, Збавца нашего, Иисуса Христа. Доминика причащается святых и почестных тела и крови Господа, Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Олесь причащается святых и почестных тела и крови Господа, Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Ригор причащается святых и почестных тела и крови Господа, Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Юрий причащается святых и почестных тела и крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Зоя причащается святых и почестных тела и крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Тетяна причащается тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Василь причащається святих і пречистих тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Валерія причащається святих і почесних тіла і крові Господа Бога і Збавця нашого Ісуса Христа. Вольга причащається святих і почесних тіла і крові Господа Бога і Збавця нашого Ісуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Отмый, Господи, грехи тых, что поминались тут кровью Твоей почестную, молитвами святых Твоих заужды, теперь и заусёды, и на веки веков. Аминь. Збав. Збав, Божа, людей Твоих, и доброслови спадщину Твою. Во святлом. Добрословенный Бог наш, заужды, теперь и заусёды, и на веки веков. Вознесися на небесах Божий по всей земле, слава Твоя, вознесися на небесы Божий по всей земле, слава Твоя. Твоим святом пусти.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисти, безсмертні, небесні, животворчі, страшні Христові тайни, достойно подякуймо Господу. Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, виблагавши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Дякуємо Тобі, владико людинолюбний, і благодійнику душ наших, що і сьогодні сподобив нас небесних Твоїх і безсмертних тайн. Направ нашу путь, утверди всіх нас у страсі Твоїм. Збережи наше життя і стопи наші утверди молитвами та благаннями славної Богородиці і Преснодіви Марії і всіх святих Твоїх. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдемо, Господу помолимось. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї збережи, освяти тих, що любять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму подай церквам Твоїм священникам, Богом береженій Литві, Україні та Білорусі, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм, бо всяке благе даяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Да прославіння Господнє на вас, Його ласкою і чоловіколюбством, завжди і тепер і завсьоди, і на віки віков.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, який на горы Фавор преобразився для нашего збавлення, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Маті, святого Отця нашого Яна, архиепископа Константинопольського, Златоустого, святого преподобного Левонтия, Карповича, архимандрита Виленского, и святых и праведных богайцов, Якима и Анны, и всех святых, помилуй избавить нас, боем добрый, человеколюбный. Тропар. Кадила. Вся ты на горы, Христе Боже, нашим Твоим славе, славу Твою, вечная, Богородице Святодачество. Господу помолимся. Уладару, Господи Боже наш, який загадав нам приносить Тобі у ахвяру Твое от Твоих, даючи нам узамен Твоє небесне доброти, і який ласкаво прийняв посильную ахвяру удови, доброслови гетые початки плодов, принесенные тут слугами Твоими, и прими их у Твою небесную скарбницу, и дай нам удосталь земного добра и всего корыстного для задовольнения наших потребов. Хай будет добрословенное имя Твое, и славится володарство Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Тропар. Да прославляются и освячаются плоды гетые, окроплением этой святой воды, ласкою святого Твоего Духа, у имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. У имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. У имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Со святым преображением, со святым. Слава Тебе. Со святым, с преображением. Да, пойду зараз. Спевайте. Нився ты на горы, Христе Боже, Твоим славу Твою, и нам назай. Потребуйте, будь ласка, чеш. Мне ехать. Со святым, дороженькие, уже все сказано, все уже отчуто, пережито. Вось мы стали нібито свідками і удельниками вось гэтага цуда Господняга перамянення. Мы доброславили плоды, и Господь их освятил своей ласкою. И я вельми прошу, я назбирал, ну не я назбирал, суседка наша назбирала, пані Бірута, вот, допоможи їй, Господи, назбирала смачных яблочек. Вот самый мой любимый яблок, это, як він у нас називався папіровка, ці білий налив. І його тут багато, і я прошу сьогодні розібрати гэты кошик, ось, каб... Бо завтра на ще принесе. Да, Господнє добрословення на усіх. Так. Юра, маєш пакетик який-небудь? Наші святари. Я Так, грушками давайте. Так. поділюся. Ні, грушки ділитись не треба. Ні. Можна тільки забирати.
Можна тільки за... я Все, хочу все, тут. Тетяна, все, Тетяна. Можете кинути мені. Так. пару. Тут свячений кришок. Мені вистачить, отче, мені Да. вистачить. Все, хочу, щоб- Тетяна. Дякую.